Основне завдання такого семінару, кажуть організатори, навчити правильно писати проекти, аби потім вони у всеукраїнському конкурсі перемагали. Організація такого семінару – це хороший спосіб донести інформацію до місцевих громад, що є інші способи отримання коштів, крім отримання там бюджетних коштів, згідно з усталеними правилами, з усталеними нормами. І це говорить грантовий підхід, на мій погляд, говорить про конкурентний спосіб. Тобто той, хто хоче щось робити в себе громаді, він має можливість подати проєкт, захистити проєкт, відповідно добиватися, щоб цей проєкт був реалізований. Так зробила Монастириська районна рада, вигравши торік всеукраїнський конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування в Україні із проєктом «Туристично-рекреаційна зона відпочинку Медоєво». У нас ще в 60-ті роки було колись улюблене місце відпочинку Медоєво, було таке озеро в лісочку, але з часом воно, ніхто його не доглядав, воно просто запустилося, там воду випустили і так далі. Ми подумали, що це воно при дорозі, і люди там люблять відпочивати, і ми вирішили це озеро впорядкувати. Ми написали проєкт, довго то йшло, бо то новий проєкт, ми не знали як, але написали, і він став переможцем на 9-му всеукраїнському конкурсі проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування. Нам виділили 200 тисяч, і наші партнери і районна рада ще дали гроші, і ми мали 315 тисяч. На даний час ми вже освоїли майже половину, добре виходить. Якщо держава дає гроші, то чому ж їх не взяти і не використати на благо, подумали у Монастириській районній раді, і натхненні минулорічною перемогою знову взяли участь у конкурсі із новим проєктом. Ще один проєкт розробили, який називається «Від райради до сільради через космос ближче». Називається такий. Це ми хочемо комп'ютеризувати повністю, що ми по електронній пошті передавали свою інформацію всі сільські ради, річні сесії, інші документи. Ми просто у нас буде сервер, і ми будемо мати зв'язок з всіма сільськими радами. Плануємо, що виграємо, не знаю. В конкурс включили нас. Організатори також стверджують, участь і перемога в конкурсі фінансово вигідна для місцевих громад. Держава гарантує, наприклад, сільській раді 100 тисяч при умові, що передбачити з місцевого бюджету 20% від загального бюджету. Загальний бюджет проекту може сягати і мільйонів гривень. Обмежень нема, кажуть організатори конкурсу і запевняють. Популярність його серед громад Тернопільщини зростає. Тернопільщина молодець, у 2011 році подали 20 з чимось проєктів, 8 отримали гранти. Якість хороша. Такі принципи конкурентності і співфінансування громад і держави в Україні – це європейський принцип, кажуть і в Тернопільській обласній раді. В Європі досить активно практикується залучення додаткових ресурсів за рахунок держави, але на проєктній основі і в співфінансуванні органів місцевого самоврядування і проєктів органів місцевого самоврядування. Практично без винятку вся проєктна діяльність для органів місцевого самоврядування здійснюється на конкурсній основі. Таким прикладом є діяльність Державного фонду місцевого самоврядування.